дякуємо вас за організатором, за всю дуже чудову організацію, за можливість надати нам час представити компанію. Можете підійти ближче, якщо вам зручно. Компанія називається Столер. Заснована Столером. Це науковець-фізіолог, який працював з рослинами і працює все життя. Особливість компанії в тому, що вона працює з рослинами на клітинному і генетичному рівні, але не ГМО, а експресія генів. За допомогою чого це відбувається? Підхід компанії до рослин не як просто до окремого рослини чи певної кількості рослин, а розглядаються фізіологічні процеси на клітинному рівні. Всі ви знаєте, що завдання агронома – це забезпечити фабрику фотосинтезу максимально сприятливими умовами. Забезпечити макро-добрами, захистити від бур'янів, від хвороб, надати вологу, максимальну освітленість аерації. Але від того часу, як ми розкриваємо мішок з насінням, максимальний генетичний потенціал рослини зменшується, тому що під час росту і розвитку на неї впливають не тільки фактори сприятливі, але й негативні стресові фактори. Як вирішити це питання? Для цього структура компанії Столер розроблено препарати. На даний час в Україні зареєстровано 7 препаратів. Продовжується реєстрація, які працюють на клітинному рівні. Вони складаються, вміст мають фітогормони, гелатовані мікроелементи як кофактори моделі гормонального балансу. Рослина під час свого росту і розвитку весь час зазнає змін фітогормонів, рівні фітогормонів. І основне завдання, щоб цей рівень фітогормонів був сприятливий для її розвитку. Тобто різко не збільшився чи падав якийсь фітогормон, що відбувається під час стресу, чи холодового, чи температурного. І в результаті, наприклад, ми візьмемо, якщо препарат стимулює, який складається із трьох фітогормонів цитокініна, ауксину і гіберіліну, використовується для обробки насіння на початкових порах росту. В результаті застосування рослина отримує максимально можливі сприятливі умови для росту. Якщо ми візьмемо ще декілька препаратів, зараз Тетяна розкаже, наприклад, про погороху, і зараз нас всіх чекає тепловий стрес. Всі ви знаєте, що, наприклад, кукуруза, соя при температурі більше 30 градусів рослина зазнає вже стресу і переходить у режим виживання. І для цього в компанії теж розроблений препарат Excite на основі кінетину, який момент дозрівання, який момент запилення і формування прионів експресує гени, які рухають вуглеводи і які харчовою основою для клітин запилення і формування біоту. Всі ви знаєте, якщо ми маємо температури, а температури постійно є, то кукурузи не формуються повністю, зерна є, зерна, які не формуються, у сої йде скидання стручків. Це от для такого стресу, як теплового, і препарати компанії, наприклад, для прикладу Excite, якраз допомагає це зробити. І більш детально Тетяна з технічної сторони, наш директор технічного департаменту. Я фахівець з впровадження продуктів, перепрошую. Доброго дня. Дякую за увагу. Я хотіла б трошечки, мій колега вже, в принципі, про все розповів. Я хотіла б підкреслити, що під час вирощування бобових саме компанія Столер рекомендує обробку насіння не стимулейт, а препаратом Біофорж на основі деформіл сечовини, унікально запатентованої з помилки нашим розробка наших науковців-фізіологів декілька років тому. Це сполука деформіл сечовина на основі синтезу мурашиної кислоти та
початкових етапах розвитку під час вирощування бобових. Ми все ж таки в цьому році започаткували серію досвідів по всій Україні в різноманітних великих господарствах, холдингах і середніх, і мікрі господарствах. І сподіваємося, що наприкінці сезону під час осінніх та зимніх конференцій нам буде що розповісти не тільки наукові дані наших американських колег, але й наші українські дані з різних регіонів України. Запрошуємо вас також в Київську область 21-23 травня на Міжнародний день поля, який організовує міжнародний німецький центр. Ми там презентуємо наші дослідження по сої та по кукурудзі, де буде представлена повна технологічна схема підживлення. Тому що в даному випадку ми дуже вдячні компанії BioSafe, але, на жаль, ми не вспіли, скажімо, з протруєнням. Тому ми вже, скажімо, куди ми вспіваємо, як, наприклад, на озимині, ми внесли тільки препарат X-Side для покращення запилення поцвітіння. На ярі ми встигли для листового підживлення провести вакову суміш з гербіцидами, біофорджами в якості антистресанта та екстрапауер, мікроелементний склад з поліамінами. Тому дуже прошу, це село Дослідницьке, на аграрний інститут 22 червня, наголошую, приїздять наші американські колеги, буде проведений семінар, і ви більш детально можете прослухати там доповідь. Якщо у вас є технологічні питання по продуктам, я можу детально розповідати і якісь рекомендації. Якщо нема вологи, то як ці препарати спрацьовують, але немає відтінку. Рекомендуємо біофорж, який саме застосовується, коли немає вологи. Під час приморозки, під час недостатка вологи, під час високих температур. Покращується поглинання, наприклад, під час знижених температур і приморозків. Він є в суміші з екстрапауер. Екстрапауер допомагає вивільненню фосфатів з ґрунту. Дивіться, нема вологи, так? Так. Викликаєте, заставляємо тягнути. Ми не висушуємо потім рослину, воно ж має кисельце. Не робимо штучну десикацію? Ні, десикація не відбувається. Так, перепрошую. Біофорж, як деформіл сечовина, коли він взагалі-то саме краще обробляти ним насіння. Він сприяє розвитку генетичного, максимальному розвитку поєднової системи. І рослин вже в процесі вегетації може тягнути вологу з більш нижчих грунтів. Але коли вже ви внесли її пізніше, що відбувається? Не висушує тому, що при розкладанні деформіл сечовина розкладається на воду, клітинні вже, клітинну воду, і на азотні сполуки. Тобто йде підживлення на клітинному рівні апарату як будівельних матеріалів, а вода внутрішньоклітинна допомагає людині, моїй клітині зберігати запаси, певні запаси тут. Вона задача менше перепаровування втрату рослинного вологи, так? Основна задача. Так. І біофорж регулює теле. Іменно тоді йде закривання водиків. Так. Тобто, ви самі розумієте, рослина дуже складний біологічний організм. От. Але вже за 45 років всі ці продукти досліджувалися у Х'юстоні інститутом. При компанії є свій інститут, якому 17 докторів наук, які працюють на результат. Тобто все це патентується і працює, бачите, у 70 країнах світу. Я кажу просто, що це все робиться на високому рівні. Американський клімат, український клімат, значить Америка ділиться на пояси, соєвий пояс, льновий пояс. Розумію. Тому ці препарати не можна використовувати механічно, так як ви правильно сказали. Якщо ви будете присутні 22-24, більш детально американські наші професори розкажуть, але вже з того, що ми проходили тренінги, клімат подібний у нас до Північної Дакоти, от в Україні, або до Аргентини. Аргентина ми більше, трошки по вологі ми чуть-чуть. Так, з Аргентиною. І тому йде обмін. Якщо щось невідомо, якщо ми ще щось не знаємо, ми зразу даємо запит. І вони дивляться по цим 70 по різних культурах і дають таке найкраще рішення. От, тому що я з вами повністю згідний, це є високотехнологічні препарати, і для того і компанія в Україні
нова філія, всього лише четвертий рік реєструє препаратів тільки 7. Всього і більше 150. Тобто тут як пазлом можна підібрати на певних етапах, на певних проблемах. Компанія взагалі, ви правильно сказали, вона створена для того, щоб вирішувати проблеми фермерів. І це дуже слушне питання. Ваша проблема в тому, що ви ще не маєте хоча б технічних виробничих даних, щоб сам перед себе ви самі собі повірили, а потім вже іншим, ну як можна буде ту віру внушати чи довозити. Коли не буде трьохрічних випробувань, рік на рік не покоює, ви бачите, минулий рік цього року друга погода в день, тоді середні дані виводиться, тоді можна, наприклад, вже по цьому препарату конкретно, що більш конкретно вже говорити. Так, є стандартні препарати, які наприклад, вони кроме, якщо бор, то він бор, робив, де бор завжди, там при любій погоді, при любому цьому, чи це. Отак як ваші високотилища, сидять високих технологій, це пшениці під 90-100 центнерів, розуміють, яких технологій це воно працює, це все понятно, що це. Так, ви дуже правильно сказали, але ми вже почали. І зараз заклали досліди, от в інституті гречки, в Подільському університеті на 15 культурах, дослідна станція, Івано-Франківська дослідна станція, потім Тетяна по великим і науковим закладам, і по холдингам. Ми другий рік працюємо. От, наприклад, Кернел сам собі довів результати в Дружбінові з ексайтом по запиленню кукурудзи, з прибавкою 2 тонни на рівні 10 базової. Щоб отримати достовірні дані, треба. Достовірні дані треба, але ми вже почали.